Вітаю! Відкритий продовжує свою роботу і, як завжди, о цій порі новини. Для вас працюють Валерія Майна та сурдоперекладачка Юліана Пуговкіна. І про головні події вівторка дивіться просто зараз. Продовжать щонайменше на 2 місяці. Адаптивний карантин в Україні МОЗ пропонує подовжити до листопада. З цією ініціативою звертатимуться до Кабміну. Про це заявив міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко. За його словами, зараз карантин діє до кінця серпня. Але з урахуванням епідситуації, яка спостерігається в європейському регіоні, в Україні також необхідно вжити заходів щодо майбутнього навчального року. Якщо ситуація залишатиметься як зараз, то освітній процес почнеться без будь-яких додаткових обмежень. У разі погіршення епідситуації працюватимуть лише ті школи, де будуть вакциновані більш як 80% працівників. Ляшко зазначив, зараз лише в декількох регіонах імунізовано понад 50% освітян. З приводу масової вакцинації дітей старше 12 років, то це питання ще вивчають. Водночас ситуація із захворюваністю на коронавірус в Україні погіршується. У 3 регіонах перевищено один з епідпоказників – рівень госпіталізації. Про це свідчать дані МОЗ. Зокрема, в Одеській області 2 дні поспіль показник динаміки у шпиталення хворих на COVID-19 на високому рівні. За останніми даними, він майже 55%. Як відомо, норма не більш ніж 50%. Хоча попри ці дані, усі регіони України поки знаходяться у зеленій карантинній зоні. Понад 810 тисяч – стільки електронних рецептів за програмою «Доступні ліки» уже виписали цьогоріч мешканцям Дніпропетровщини. Необхідні препарати вони отримали безкоштовно або зі знижкою. За даними обласного департаменту охорони здоров'я, у переліку доступних ліків понад 250 найменувань. Вони для людей із серцево-судинними захворюваннями, діабетом 2-го типу та бронхіальною астмою. Необхідні ліки можна отримати безоплатно у майже 800 аптеках регіону. Для цього потрібно мати рецепт від лікаря. Єдине в області. У Дніпрі капітально відремонтували хоспісне відділення 16-ї лікарні. Там замінили комунікації, дах, підлогу та вікна. Укріпили фундамент та оздобили фасад. Для хворих обладнали 33 сучасні палати. Загалом тут зможуть розміститися 50 пацієнтів. На це з обласного бюджету витратили 123 мільйони гривень. Вкладає кошти і Дніпро. За муніципальною програмою надання допомоги паліативним хворим на 2022-2026 роки виділили 42 мільйони гривень. Ці гроші підуть на оплату роботи 4 виїзних бригад, які опікуватимуться невиліковними пацієнтами вдома. Також медиків забезпечуватимуть ліками, знеболювальними та засобами гігієни. Одно- та двомісні палати, обладнані відеоспостереженням, пожежною сигналізацією, системою сповіщення. Також у кожній палаті є санвузол та душова, які пристосовані для людей з інвалідністю. Окрім палат, в центрі планується перев'язувальна лабораторія, фізіотерапевтичні процедури, а також рентген-кабінет. В цьому хоспісі в рамках програми на стаціонарну допомогу також виділяються кошти. В 2021 році на це передбачено 1,3 мільйона гривень. Це забезпечення лікарськими засобами, знеболенням та технічними засобами. Майже 700 тисяч гривень. Стільки зміг би заробити наркофермер із Кам'янського. На присадибній ділянці 61-річного місцевого жителя правоохоронці знищили грядки елітних сортів конопель. Для гарної врожайності ділок навіть обладнав плантацію системою поливу. А під час обшуку у помешканні підозрюваного поліцейські вилучили 3 кілограми канабісу. Все направили на експертизу. Поліція відкрила кримінальне провадження. Зловмиснику повідомили про підозру. Наразі слідство триває. На сторожі порядку. На Дніпропетровщині стартував сезон полювання на пернату дичину. Тож правоохоронці і представники лісового та мисливського господарства пішли в рейди. Перевіряють у мисливців дозвільні документи, контролюють дотримання правил безпеки і норм відстрілу на водосховищах, прибережних зонах Дніпра та Самари. За 2 дні перевірили понад 50 плавзасобів, задокументували кілька порушень правил полювання та виявили чоловіка, який керував човном
на підпитку. У поліції кажуть, мисливський сезон триватиме ще кілька місяців, тож закликають любителів полювання дотримуватися закону. Данина за власний дах. Українці мають сплачувати податок за надлишкові метри житла. Йдеться про квартири площею понад 60 квадратних метрів та будинки більші за 120 квадратів. Експерти кажуть, в оподаткуванні зайвих квадратних метрів є чимало нюансів. Через цей податок навіть може здорожчати житло. Подробиці у нашої Лади Донець. Що хрущовка, що новобудова – байдуже. Якщо площа житла перевищує 60 або 120 квадратів, доведеться платити податок. Ця квартира у середмісті Дніпра виставлена на продаж і коштує 3 мільйони гривень. Тим, хто її придбає, щорічно доведеться платити кілька тисяч гривень податку. Загальний метраж тут 120 метрів. І в нас зайвих 60 метрів. І тому за цю квартиру треба сплачувати податок біля 5 тисяч гривень на рік. А ця квартира на лівому березі у новобудові. За надлишкові квадрати власникам доведеться сплатити. Вийде майже 2 тисячі. В цій квартирі 85 метрів. І тут має бути податок на рухомість, тому що зайвих 25 метрів. Обидві квартири автоматично потрапляють до житла з надлишковими квадратними метрами. Це фізичні особи, юридичні особи, а також нерезиденти. Площа житла у власності, яких перевищує для квартир 60 квадратних метрів, для будинків 120 квадратних метрів і для смішаного типу нерухомості 180 квадратних метрів. За правилами, власники такого житла мають отримати квитанцію від податкової. Якщо її немає, то звернутися до податкового органу за місцем реєстрації, щоб уникнути штрафів. Але на практиці, каже експерт з нерухомості Сергій Логутенко, не все так просто. Більшість житла внесена у архіви місцевих БТІ, а дані почали оцифровувати лише з 2014 року. В реєстрі інформації про цю нерухомість немає. І тому податок люди не сплачують. Система не дивиться на конкретні питання, які пов'язані з володінням нерухомості. Вона не дивиться на те, яка якість нерухомості. Вона не дивиться на те, що це різні міста України. Вона не дивиться, хто співвласники. Щоб розрахувати розмір податку, надлишкову площу множить на ставку податку. Щоб визначити ставку податку, треба мінімальну зарплату помножити на індивідуальний коефіцієнт. У кожного міста він свій і встановлюють його місцеві органи влади. У Дніпрі це 1,5%. Тобто, якщо ми кажемо, яким чином розраховується податок у Дніпрі на сьогоднішній день, то це 1,5% помножені на... Беремо мінімальну заробітну плату на 1 січня 2020 року, бо ми зараз нараховуємо податок за 2020 рік. Мінімальна заробітна плата в нас складала 4,723, помножуємо на 1,5%, отримуємо 70 гривень 85 копійок. За прогнозами експертів, через податок на нерухомість ціни на житло зростуть. Здорожчання очікується і на первинному, і на вторинному ринках. На даний момент ціни ростуть на стройку, новостроя, там на матеріали, на железо, на бетон, то ще плюс от, в зв'язку з цим законом мені теж виріс. І 30-40% це вполне мінімальний рост, який може пройти. Податок не поширюватиметься на ДИТ, будинки та навчальні заклади, нерухомість, яка належить багатодітним або прийомним сім'ям, нерухомість непридатну для життя, державні або комунальні заклади для оздоровлення дітей, а також об'єкти нерухомості, які у власності релігійних організацій. Лада Донець, Сергій Макаров, Open News, телеканал «Відкритий». Працюють в режимі 24/7. Так оновлюють найдовшу вулицю Павлограда – Дніпровську. Вночі дорожники кладуть асфальт, аби не заважати руху транспорту. Вдень встановлюють нові бордюри. Зараз на дорозі у розпалі фрезерування. Дорожники зняли понад 6 кілометрів зношеного дорожнього одягу і поклали більш як 4 кілометри першого шару асфальтобетону. Незабаром почнуть влаштовувати фінішний. Загалом покриття буде завтовшки 17 сантиметрів. А ще на трасі замінять водопропускні колодязі та дощоприймачі. Для людей з інвалідністю укладуть тактильну плитку. Вулиця Дніпровська починається на в'їзді в Павлоград, а закінчується на виїзді. Її довжина – 12,5 кілометрів. Нині на об'єкті працюють більш ніж півсотні дорожників та 35 одиниць техніки. Хороше діло, затіяли, потрібне, побільше би такого.
Это ж центральная улица. Надо, щоб хороша була, не така нагрузка буде, машини швидше будуть двигатися. Була дорога хороша. Ну, як, час йде, все треба ремонтувати. Дуже швидко, ну вони ж 24 години працюють. Останній ремонт вулиці Дніпровська проходив майже півтора десятки років тому. Після завершення ремонтних робіт вона стане частиною траси М-30 Стрий-Ізварине дороги Єдності, якою загальна протяжонність на цей час майже 1400 кілометрів і 300 кілометрів проходитиме дорогами Дніпропетровщини. На цьому у мене все. Бажаю вам гарного настрою та продуктивного дня. А більше інформації читайте на нашому сайті opentv.media. Не забувайте й про сюжети в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. Бережіть себе і нехай всі новини будуть добрими!